анонсувала, що у мене буде тиждень в'язання гачком, але хочу сказати, що в мене було в'язання спицями. Гачкувала я в основному на роботі, трішки вдома. Є в мене дві готових роботи. Покажу вам сьогодні, дівчатка, мій процес. Сукню з буклею, яку я почала, маленьку покупку пряжі і подарунок. Вітаю вас на каналі «Житейське в'язання» з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні у нас такий наш влог. Я думаю, це буде тижневий, а можливо епізод. Суть в тому, що я вам буду показувати свої процеси, які я буду в'язати. І потім в цьому відео я покажу свої просування. Ну, давайте так, давайте вже тут ми домовились, що це буде тижневий мій влог. Скільки мені вдалося зв'язати за тиждень. Хочу зробити такий для себе нове. Хочу зробити цей тиждень тижнем визволення гачка. Як дівчата говорять, визволення спиць та гачка. У мене буде визволення гачка без СП. Просто для себе такий челендж, щоб просунути мої процеси. Всі в мене будуть процеси на гачку, на одному гачку і всі однієї моделі. Як не дивно це звучить, заполонив мене бабусин шестикутник, цей кардиган, то я з радістю його в'яжу і буду в'язати ще. Подов'язую ці і ще планую зв'язати один, бо мої любі глядачі порекомендували мені під відео, коли я показувала сукню для доньки, я поклала клаптик оцього кардигану. В мене вже вив'язаний тут один моток. Бачите, як виходить вже. Я тут на цьому етапі завершую свою роботу. Приступаю з другого мотка вив'язувати таку саму деталь. Так от. Написали мені в коментарях, моя постійна глядачка, дякую вам дуже-дуже, що потрібно якось себе прикрасити. Так хочу сказати, оцей просто чорний буде для доньки, до зеленого. Вона якось не любить такого блискіток всяких. А для себе я теж замовила пряжу таку саму, я хочу теж чорний, базовий. Такий кардиган шестикутника, в мене він буде під чорну сукню в рубчик. І я додам, дівчатка, в мене є кіт мохер, я купувала дуже-дуже давно, десь по знижці, я починала з нього новий процес, колись давно, те, що за мною давно слідкує, так в мене було прив'язано, якось, ну, щось, ну, охололе до нього. Є в мене кіт мохер, обов'язково я вам покажу вже... Або тут вставлю фотографію, або під зйомку, дівчатка, розкажу. Мабуть, воно так буде краще, поближче. Ну, це, ну, на майбутнє плани. І додам до цієї ангори той кідмохер чорний і ниточка золотого, такого золото, таке мідне, або червоне золото. Дуже гарно виглядає. Я, в принципі, в мене як отак... Думаю, ну як я не могла додуматись, ну як я не додумалася, що таке потрібно зробити, що потрібно себе вже прикрашати в нашому віці. Я, звісно, дуже люблю моно-луки, щоб все було чорно, трошки там білого, або однотон, ну якось так. Хоча це повертається в моду, це модно. Зараз повертається ще в моду, хочу сказати, щоб була сумочка із взуття одного кольору, чи берет, чи що, бо одні аксесуари мається на увазі. Бо один рік було це моветоном, щоб було все різнобарне. Зараз, дякувати, мода нам повертає, щоб все було ансамблем, як ми любимо в нашому гардеробі одного кольору. То, в принципі, це буде добре. Але чорне на чорне, воно зливатиметься, то я, коли буду в'язати вже кардиган собі із такої пряжі Alize Angora Gold, то я додам той мохер. Я вам обов'язково покажу, що я маю на увазі. Який той мохер. Він дійсно, ну, якоїсь такої смислової навантаження не несе, бо він знятий давно-давно з виробництва. Я брала десь по розпродажі, але він у мене є. І я думаю, на річ вистачить. Ну, скільки вистачить, стільки й буде. Того, що я брала його міксувати в пряжу, тоді я мало розбиралася в пряжі, коли брала. Були часи такі у нас, що ми брали пряжу по кольору. О, дівчата, я вам зараз як розповім таку звичну історію, трошки відхилюсь.
Були журнали ці для в'язання варена. У нас на роботі була майстриня одна, і вона принесла, ми ділилися, бо це така була дивина. Це був 98-й рік. Дуже так на ринках не знайдеш таких речей, а хотілося чогось якогось ексклюзивного. Я в'язати в'язала, і я побачила по картинці, там була просто картинка в журналі. Я інтуїтивно придумала, як там візерунок, був отак ромб. Із ромба якось так пару цих наперед. Була футболочка, навіть не реглоном зверху, бо я тоді ще не вміла в'язати. Просто отак як лодочка, і зшивалися трішки плечі, і рукав був шивний. Да, вона була по деталях, дівчата, що я ще морочилась, як мені вирахувати той шивний рукав. Я мучилась, і потім я вирішила зробити без цих рукавів, просто так форма лодочка пройма. Тут у мене десь сантиметр було, як плечевих швів, і я обв'язала гачком у два ряди стовпчиком без накида. Це була річ феноменальна. Я її носила дуже довго, поки не почалась, вона пішла тудись. А купила, я зайшла в магазин, мені хотілося голубу пряжу, тоненьку. Я взяла саму першу попавшусь, у нас один магазин в містечку, тільки там можна було пряжі, тоді ще інтернет-магазинів не було, такої можливості замовити ні. На ринку теж не було, була тільки пряжа та що вишивати. Кислотних таких яскравих кольорів. І оця в пасмах карачаївська чи яка. Я купила, проходить час, вже я трішки знала, що таке та як. Вже я стала трішки розбиратися у пряжі, вже стала читати літературу. Та, мабуть, дівчата, це був 2014 рік, що я почала, я відкрила для себе YouTube. Рукодільний. І коли я побачила цю пряжу, це була пряжа картопу крістал. Дівчата, я як побачила, я зв'язала дві ниточки блакитно, це акрил 100%. Ну, я хочу вам сказати, мені не було жарко. Ниточка дуже-дуже тоненька. Я не пам'ятаю, який там метраж. Ну, мабуть, метрів 800 в мене виходило. Можливо, 600 на 100 грам, на спицях 4 я в'язала, в принципі, моя улюблена річ. Так що, отака пригода в нас була, бо ми не знали той склад. Так от, вернемося до наших кардиганів, скажімо так. Я замовила теж, зовсім 13 гривень моточок був, років, мабуть, 7 чи 8 назад. Я з радістю охопила, дочиталась вдома, що це поліамід з поліакрилом, я вам показувала в минулому в році, у відео про це. І я вже по ньому бачу, вже досвід у мене є, що ця пряжа буде нещадно кошлатитися. Як я ще її заб'ю в отакий кардиган, ви уявляєте, що воно буде? Тут не видно буде ні фактури оцього візерунку, ніде нічого. Пряжа ця не годиться. Я її думаю утилізувати в підмот. Швидше за все, я так і думала в шкарпетки не додавати, бо воно тепла не дасть. Але мені треба кудись її вив'язати. Трішки пушок і стабільність така полотна для оцих дебелих, таких як мені чоловік загадав носки. І ущільню я ще їх бавовною. От і все, трішки відволіклася. Так, процес номер один на цей тиждень кардиган бабусиного шестикутника чорного кольору. Та-дам, другий на сцену. Запрошую другий кардиган з бабусиного шестикутника. Рябенький. Ось такого кольору на замовлення. Мені потрібно його дов'язати, бо жінка буде носити. Ось що в мене вже зв'язано, як показати, вже одна половинка є. Отак. Інша половинка в мене є. Отак. Тепер залишається мені вив'язати спинку і трішки планки. По рукавах теж будемо дивитися, рукав чи потрібно дов'язувати, чи ні. Це все я буду вирішувати з замовницею. Тут в мене небагато залишилось. Ну, ніби знаєте, як небагато, але коли процес великий, один рядок займає довгий час в'язання. Хочу вже, щоб і місце не займало, і віддати замовлення.
процес номер два, ось такий кардиган. Показую детально, бо прийшли нові люди. Можливо, вони не знають, що це вже в мене давненько я його в'яжу. Пряжа. Ализе. Не Ализе. Ангора. Теж брала я в якомусь інтернет-магазині по розпродажу. Це, не знаю, пряжу таку я не бачила. Ось така назва. Турецька в 100 грамах. 550 метрів, ну вона приблизно аналог по метражу Ализе Ангора Gold, але тут склад, дівчата, бомбезний. Тут 70% ангори і 30% поліакрилу. Це буде теплюще полотно, в ньому буде просто накинено, це буде нереально тепло. Пухнаста пряжа, ось така гарна, красивезна ця пряжа. З неї я в'яжу. Два мотка вже в мене пішло, в мене є один моток. Я його зараз буду в'язати спинку, в ширину спинки. І почну обв'язку. Якщо не вистачить мені, а швидше за все мені трішки не вистачить, прийдеться дозамовити Ализе Ангора Gold білого або такого лавандового кольору. Ну, в лавандовий, хто знає, як попасти. Я колись замовляла, він зовсім не лавандовий. Там якось... І саме отакого лавандового в Ализе Ангора Gold я не бачила відтінку. Рожевий, більш до рожевого або до баклажанного, а саме такого ніжно-лілового немає. То, можливо, білий буде. Так, процес номер два. Кардиган з бабусиного шестикутника. Далі, процес номер три. Кардиган з бабусиного шестикутника на такій стадії. Ось, зв'язано у мене трішки півмутка. Це буде, мабуть, дівчата, для мене. Він до сукні до тієї піде, і на роботу так буде зручно носити. Ось трішки я ще трішки-трішки пов'язала, таке рябеньке. Думала на продаж, але вирішила, що такої пряжі я не знайду і не потестую. Дійсно, мені потрібне тепле полотно. Воно теж до всього підійде. У мене й костюм є, такий, таких відтінків спортивних буде гарно накинути. Ну, в принципі, така корова потрібна самому, знаєте, як така ж. Теж точно така сама пряжа, як оця. Один виробник, тільки різний відтінок. Я шкодую, що я мало взяла. Там їх мало було. Мало я взяла на пробу, думаю, подивлюся. Можливо, вони будуть скляні такі, але пряжа нереально гарна, бо це старих зразків. Раніше виробники тільки випускають нову пряжу, вони стараються працювати над якістю пряжа. Нереально класно, так само, як і Ализе візьміть. Зараз трішки вони махлюють. От з такої пряжі, з такого відтінку, в мене кардиган номер 3. Побажайте мені успіху у моїх процесах, у моїх планах. Я зустрінуся з вами. Зовсім скоро. Для мене пройде тиждень, а для вас зовсім скоро. Не перемикайтеся. Вже й п'ятниця, дівчатка. В'яжу свій гачковий процес на роботі чорний, бо темний в'яжу при денному світлі. Початок дня. Гарного вам початку трудового дня. Зараз поп'ю кави і за роботу. А сьогодні ввечері я зніму відрізочок відео, що мені вдалося пров'язати, щоб, мабуть, завтра було відео, бо майже тиждень немає відео на каналі. Якось, чесно кажучи, нема натхнення, по-перше, по-друге, мало в'язала, по-третє, якось, ну, не знаю. Щось не цікавить останнім часом YouTube. Не хочеться ні дивитися, ні знімати. Якось так. Дивлюсь якісь такі пізнавальні програми, або просто в'яжу в тиші на роботі. А вдома так навалилися такі справи. То заготовки пельмені-вареники, то прибирання-складання, прибирання в погрібі, перечищення овочів, ревізія, скажімо так. На роботі справи, то небагато прив'язала, але я не гонюсь за результатами, я не на марафоні, я
вже неодноразово говорила, що в'язання для мене це хобі. Я люблю в'язати повільно. Коли я себе прискорюю, коли мені треба, в мене тоді немає оцієї гармонії, душевного спокою, який є, коли я неквапом в'яжу. Все, пішла я пити каву і в'язати. До зустрічі, дівчатка, сьогодні ввечері. Ось така пряжа. Засвічує, бо чорний – це ярнард кідмохер. Пряжа знята з виробництва. Тут тоненька ниточка люрексу кольору міді. Мідного. Ну, тут погано вам передається. В мене його трішки, то використаю цю пряжу. Жаль, що вона знята з виробництва. Це ярнард кідмохер роял, здається. Він в таких плюшечках був, в 50-грамових. То додам його до кардигана бабусиним шестикутником із Alize Angora Gold, який буду в'язати для себе. Вже й п'ятниця, дівчатка. В'яжу свій гачковий процес на роботі чорний, бо темний в'яжу при денному світлі. Початок дня. Гарного вам початку трудового дня. Зараз поп'ю кави і за роботу. А сьогодні ввечері я зніму відрізочок відео, що мені вдалося прив'язати, щоб, мабуть, завтра було відео, бо майже тиждень немає відео на каналі, якось, чесно кажучи, нема натхнення, по-перше, по-друге, мало в'язала, по-третє, якось, ну, не знаю. Щось не цікавить останнім часом YouTube. Не хочеться ні дивитися, ні знімати. Якось так. Дивлюсь якісь такі пізнавальні програми, або просто в'яжу в тиші на роботі. А вдома так навалилися такі справи. То заготовки пельмені-вареники, то прибирання-складання, прибирання в погрібі, перечищення овочів, ревізія, скажімо так. На роботі справи, то небагато прив'язала, але я не гонюсь за результатами, я не на марафоні. Я вже неодноразово говорила, що в'язання для мене це хобі. Я люблю в'язати повільно. Коли я себе прискорюю, коли мені треба, в мене тоді немає оцієї гармонії, душевного спокою, який є, коли я неквапом в'яжу. Все, пішла я пити каву і в'язати. До зустрічі, дівчатка, сьогодні ввечері. Зв'язалися шкарпетки з пряжі подарунку від Наталі. Це Alize Super Wash. Особисто вона фарбувала, ручного фарбування, підбирала пряжу. Пряжа гарно, дуже розпушилася, така ніжна, красива. Це, мабуть, молочний відтінок вона фарбувала. Гарна пряжа. І ось такі в мене вийшли шкарпетки. Я люблю в'язати такі звичайні, красивенькі шкарпетки на розмір 40-41. Так, в мене їх дві блокатор один. Сушу їх разом. Кінчики ще в мене тут не заправлені. Сушу на одному блокаторі, одягаючи одна на одну, якщо мені треба швиденько висушити. Якщо, ну, в залежності не то, що швиденько, а як мені захочеться, скажімо так. Можу двоє одягти і сушити, можу по одному. Один просто так поклала на сушку для прання, а іншу на блокаторі підвісила. Ниточки ще не заправлені, повторюся. Ось така в мене готова робота. Шкарпетки з пряжі, подарованої Наталкою. Так, приймемо ці шкарпеточки. Я дуже задоволена, що вдалося мені їх зв'язати, бо в'язала в основному на роботі спицями 2,25. В'яжу я не дуже швидко, скажімо так, отримуючи задоволення, то розтягуючи, в'язала довгенько, але зв'язала. Діло тепер замали, в мене вони досохли на сьогоднішній день. Сьогодні в мене субота, вже 3 година. Дня знімаю закінчення мого влогу. Одна готова робота. Далі, друга готова робота.
Друга готова робота в мене. Кардиган гачком. Я не знаю, як вам його показати. Дівчата, ну я вам обов'язково покажу, бо я не впевнена, чи вже воно все готове. У мене тут мало місця. Кардиган бабусиний шестикутник. Тут виходить рукав три чверті в ньому. Я поміряю його на замовниці. І потім вже, ну знаєте, як... Вирішу, чи я спитаю в неї, чи дов'язувати їй довжину рукава та низу, бо до середини кісточки бедра в мене цей кардиган і рукав такий три чверті широченький. Справа в тому, що в мене було три мотка цієї пряжі, пряжа закінчилася, і я не знаю, чи я зможу її десь докупити, бо вона була така на розпродажі, скажімо так. Дуже гарний склад в неї. Зараз я, дівчатка, знайду етикетку. Можливо, хто не бачив. І розповім вам детальніше. Ось така пряжа. Ангора Делюкс. Турецька, 100 грамах. 550 метрів, 70% ангора і 30% поліакрил. Так, було три моточки, я вже вив'язала їх. Ну, звичайний кардиган, такий, як я в'язала. Ну, незручно. Ще би не зробити тест пряжі свічкою. Так, ось так у мене. Оброблена планочка просто таким стовпчиком без накида. І все. Так, дівчатка. І по низу так само в мене оброблено. Можливо, прийдеться дозамовити пряжі другого відтінку, якогось відтінку з того, що тут є. Я схиляюся до... швидше за все до лавандового, щоб зробити обв'язку. Можливо, ще захоче замовниця додати сюди якогось, якихось родзинок. Але ну, це особиста думка. Я в неї запитаюся, щоб їй хотілося. І продовжу роботу, якщо буде запотрібно. Як на мене, для мене це вже повністю готова робота. Базова річ. Я її, в цій замовниці є така кожана спідниця такого дівчата кольору. Я от бачу маєчка атласна під низ світла. Оця спідниця. Зверху цей кардиган. І ідеальний образ. Моя замовниця працює на керівній посаді. Їй потрібно буде виглядати стильно. Можливо, якісь наради, там зустрічі. Або просто... для себе, для краси одягати, то я думаю, що я задовольню всі вимоги моєї замовниці, і вона буде рада цьому виробу. Так що одна готова робота ще. Далі, щоб не забула, дівчата, покажу зразу ж свій процес. Вже в мене все вперемішку, хотіла показати гачкові просування, ну покажу, бо я можу про нього забути. Так, в'яжу я сукню із букле чорного, що вам говорила. Ось у мене такі просування. Я вже відділила підріз і просунула ось сантиметрів, мабуть, 10-12 донизу. Рукава теж відділила. Реглан зверху. Тут рядочок резиночки один на один. Думаю, що буде капюшон. Можливо. Подивлюся, як ця в цій пряжі воно буде виглядати, як він буде лежати, щоб не висів торбинкою. Я не дуже люблю, коли є, знаєте, такий тонкий трикотаж, і з нього, ну, такий, скажімо, неякісний, або в магазинах таких дешевих є оці худі з тоненького трикотажу з капюшонами. Це ж не можна дивитися, воно висить ззаді, як торбинка. Ну, негарно виглядає. Капюшон повинен бути об'ємним, гарно лежати, такий якийсь він формований, на мою думку. Ну, це моя така думка. В'яжу на спицях 3,75 чагу, просуваю свій процес. Лицевою гладдю, ось один рядочок тут у мене виворітнює, щось захотілося відділити.
просуваю. На цьому тижні я його не в'язала. Це в мене було на минулому тижні, але я вам забулася показати. Буває, дівчатка, і таке. Зі мною, як то кажуть, все в нормі вікових змін. У мене дівчата на колишній роботі сміються. Кажуть, як ти говорила, що це вже старість тільки. Не образливо говорю, все в нормі вікових змін. Так от, приступимо далі до мого рукоділля на цьому тижні. Планувала, я анонсувала, що буду в'язати ще цей кардиган, але весь мій час домашнього в'язання займав кардиган на замовлення. Воно нібито спочатку в'яжеться легко, а вже коли останні ряди, воно займає більше часу пров'язанню. І по цьому процесу я, не знаю, можливо, ряд один прив'язала, ну щось я брала в руки. Ну не пам'ятаю, чи ряд мене вдалося в'язати, чи тільки півряду. Буду приступати до цього процесу тоді, коли закінчу ще один кардиган з бабусиного шестикутника залізе Ангора Gold чорного кольору. Я вам показувала, в мене одна половинка була зв'язана, не хочу діставати, в мене вона акуратно в корзинці лежить. Половинка з одного мотка пряжі. Ось що в мене залишилося з другого мотка пряжі, ну, менше, ніж половинка. Я в'яжу другу частину цього кардигану. І зараз я складу, покажу, що в мене вийшло. Оце моє в'язання на цьому тижні на роботі. Дов'язала шкарпетку і вчора, позавчора, сьогодні я займалася вив'язуванням цього фрагменту, цього виробу. Одна половинка кардигану, скажімо так. Це таке було в'язання ще в мене. Це принесла з роботи вам показати. Заберу на роботу, в понеділок буду просувати його на роботі далі. Бо вдома я, дівчата, планую в'язати сукню. Я на цьому тижні не тільки гачкувала, а в'язала сукню з проєкту «Моя сукня». Я просунула, мабуть, сантиметрів 15. Ну, в цьому епізоді показувати в лозі вам не буду, бо у нас є спільник, і ми відео зніматимемо там. Обов'язково покажу вам, що в мене вийде, і ви побачите там. В мене трапилася ще покупка пряжі. Я відкрила для себе новий інстаграм-магазин бобінної пряжі, і я замовила на пробу собі букле. Пряжа недорога, 55 гривень 100 грам був, 700 метрів. Ось така букляшечка. Бачите, нерівномірна, де одна, де дві. Ну, але не дуже така вона фактурна, щоб лиса, скажімо так. Замовила. Прийшла вона, я думала, трошки більше в ній букле. Ну, знаєте, ми ж завжди замовляєш. Приходить, тоді дивишся, що трошки не так буває. Ну, такі реалії замовлення онлайн. Оце я зв'язала зв'язочок у дві ниточки. Не дуже мені щось воно подобається. В принципі, воно мені подобається, скажімо так, але мені бридеться дозамовляти таку пряжу. І воно буде дірчавим. Колір мені дуже подобається. Я думаю, він модний цього року. В тому році вже наші дівчатка носили такий яскравий, красивий, зелений. То я спробувала такий зразочок. Не годиться. Вирішила я, щоб я сюди підмотала пряжу таку демісезонну. Я стала думати, згадувати, яка пряжа мені подобається. І вирішила, що піду я подивлюся пряжу Alize Diva. І о боги, як то кажуть, виявився такий колір, теж зелений, приблизно такий, в палітрі кольорів Alize Diva. Бо дивилась і на Беллу,
Ну, Белатовща, мабуть, там буде, і бавовна. Мені захотілося фібри, думаю, таку ковтинку. Легенький светрик, ковтинку на весну. Пряжу замовила, чекаю, коли прийде. Замовила на цей процес і дозамовила моточок до оцієї пряжі. І ще пару мотків Alize Cotton Gold на наступні замовлення, які в мене з'явились на дитячі кардиганчики. Ну, це вже я вам розкажу потім, коли прийде мені ця посилка. Буде на наступний влог у мене, скажімо так, інформація, контент про пряжу. І там я вам розкажу, що ж я буду в'язати, покажу картинку, які замовили мені дитячі кардигани. Так. Я далі спробувала. Взагалі-то цю пряжу я замовляла спочатку до оцієї. Я не можу знайти підмот. В мене ось така пряжа красива, зелена. Вона фантазійна, така фактурна ниточка. Ось на фотофоні вам гарно видно. Бачите, яка вона красива? Хвиляста, пухнаста. Я до неї хотіла додати букле і зв'язати те, чи кардиганчик, чи ковтинку, чи бомбер якийсь, ну, якийсь верхній одяг. Коли я зміксувала їх, ну, вийшло ось таке, що попало циганщина. Ну, зовсім не годиться, воно мені не подобається. Мало того, що кольори відрізняються, і цей меланж виглядає негарно. Буває таке поєднання різних кольорів, наприклад, жовто-блакитний і світло-світло-сірий зміксований, або є дівчатка міксують сірий, фуксію, рожевий, червоний, коричневий з тоненьких ниточок, і получається в них гарний такий меланж. Ну, тут не виходить. І я вирішила, що я, ну, марно розтрачу таку пряжу сюди, і негарно виходить, хай це почекає. Десь мені трапиться, я так думаю, букле зеленого кольору. Хотілося б мені, щоб воно було крупне таке. І буду шукати, не полишати з надією знайти в інстаграм-магазинах цю підмот до цієї пряжі і зв'язати. Все я вам показала. Я і не одірвала. Все, прибираємо це. Відходить на другий план моя задумка, бо немає ниточки. Так, це теж прибираємо. І переходимо, дівчатка, до подарунку. В мене стався подарунок. Я думаю, що ви знайомі з моєю подругою, пряжною однодумицею, скажімо так. Ми проживаємо в одному містечку. Це Оксана з каналу «Мої улюблені петельки». Ми обмінюємося, буває, подарунками, і вона мені подарувала на день народження подарунок. Не вдавалось нам зустрітися, але то не біда, краще пізно, чим ніколи, як то кажуть. Покажу ж я, що в мене є. Буду так діставати. Все воно, ну, потім я вам покажу пакет гарний такий. Ну, почну спочатку, вони влізли все в кадр. Дві коробочки цукерок ось таких. Ми таких ще не пробували. Син зацінив і мені сподобалися. Ось такі молочний шоколад, такі трюфелі кругленькі і начинка полунична. Смачні. І ось такі молочний шоколад, тут начинка з фундуком, з ароматом, я вже не пам'ятаю, мабуть, дрібно-подрібнений фундук або просто з ароматом. Бо ми вже з сином їх з'їли, поки чекали зйомки, так що залишилось тільки дві пачечки. Показали вам ці коробочки і відправлю я їх на макулатуру. Ми збираємо ось така. Такі цукерочки гарненькі були. Далі. Оксанка знає, уважно дивиться, що я люблю чай чорний з бергамотом. Це якийсь новий для мене чай спробую. Чорний чай з бергамотом, лимон і квіти. Пишуться такі пірамідки. Буду пробувати, куштувати. Вже хочеться відкрити, але не відкривала.
поки не покажу. Чай з Британії, говорять, ось така краса, аромат, чутний через пакетик, люблю я таке. Чай. Далі. Alize Super Wash Comfort. Ось така пряжа, це, мабуть, підкажіть, комфорт з першої їхньої лінійки. А, мабуть, зараз Comfort Socks, пишуть вони, можливо. Колір такий гарний, це буде шкарпетки для чоловіка. В мене зв'язані, ну, можливо, вже на той сезон. Іде в мої запаси. Нього на цей рік вистачає, я йому зв'язала супервош тоненькі. І він носить ще із северяночки. Маточок пряжі. Далі. Я, дівчата, люблю фіолетовий колір. Я один час так носила довго. В мене пуховик такого кольору, баклажан. Ну, це щось ступилася з літа в чорне. Хожу в чорному, купила чорний пуховик. І все чорне. Чорний спортивний костюм. Я згадала, це ж я так любила, такий колір. Оксанка подарувала мені бобінку пряжі. Ось такий цікавий букле. Теж тут є, бачите, таке гарненьке. Я думаю, тут в складі є вовна, це легенька ниточка меланжева, основна ниточка світло-лавандова, та, що накручена на неї букле, колір баклажан. Ось такий красивий меланж, це якась буде теж мені кофтинка. Светрик-ковтинка, можливо, якийсь підмот взяти, щоб в одну ниточку в'язати, щоб мені вже точно вистачило. Потрібно подивитися в своїх запасах, що в мене є. Ну, це вже буде потім. А чого ж, я в'язала і зразочок. Я забула. Дівчата, забула зовсім. Ну, я зробила мікс. Дві ниточки оцієї нитки. І є в мене теж нитка-подарунок ось такого кольору. Ну, вона схожа на баклажан. Ну, більш вона гнила вишня, мабуть. Але в міксі виглядає нормально. Я чогось взяла багато ниток. Потрібно мені, як я буду в'язати, так брати одну ниточку таку і одну таку. І воно буде гарно. А так воно якось товстувато. І такий теж якийсь грябий меланж виходить. Це все за того, що я неправильно підібрала розмір спиць для своєї задумки. Так що, як я буду в'язати, можливо, навіть, щоб не купувати, ниточка для підмот в мене є в запасі, то я візьму просто ось такий мікс пряж і зв'яжу собі теж якусь кофтинку. Можливо, вже на осінь, бо весна, потрібно подов'язувати свої недов'язи, починати щось інше, ще в'яжуться шкарпетки, вже не показувала вам, бо там на стадії тільки п'ятки, хлопцям в'яжу шкарпетки з пряжі вівчарі, тої, що показувала в минулому відео, щоб спарувати ті поодинокі шкарпетки, які в мене є, і віддати поки ще актуально, скажімо так, шкарпетки актуальні. Так, ось така бобінка, дівчатка, ще є в мене. Мало в мене міста, ну нічого. Далі що тут? Крем для рук, здається. Так, да, відновлюючий батер для пошкодженої та сухої шкіри рук. Батер – це масло, мабуть, крем-масло. Мабуть, воно таке буде жирненьке для сухої та пошкодженої шкіри рук. Я такої фірми не зустрічала. Товариство Планідас Україна. Планідас, так, в принципі, це хороша, гарна фірма. Колись в мене були засоби догляду. Спробую. Люблю пробувати щось новеньке. Дякую, Оксанко, за такий подарунок, бо зараз руки сохнуть. Я, мабуть, після закінчення відео і спробую. Бо вчора займалася домашніми справами, мила ванну, як завжди, забуваєш, коли одягнеш, а коли не одягнеш рукавички. І виходить
така халепа, що руки сохнуть. Можливо, ще за того, що в'язала я вівчарі вовною, така сухенька, то ручки трішки сохнуть. Ще, дівчатка, ще ж не все сказала Оксанка, що це на скатертину. Ти скатертина, скатертина, дарую тобі пряжу на скатертину. Каже, це бавовна. Не знаю я, тут щось написано, не розуміти це. Ну, я думаю, це оригінальний конус тут іде. Ой, краса, 2200 метрів. 100 грамах пряжа гарна. Мені здається, це тут є в складі віскоза. Дивіться, як гарно поблискує. Ну, не знаю, дівчата, як замахнутися на рахунок скатертини. Я, ну, вже проблеми не ті, не той зір, скажімо так, ниточка тоненька, тоненьким гачком я його не буду ковиряти. І часу в мене не вистачить, це рік в'язати, більш нічого не показувати на канал, займатися тільки просуванням цієї скатертини. Ну, я думаю, що я щось та й зв'яжу, можливо, я зв'яжу з нього собі якусь ще сукню чи ковтинку, можливо, поєднанням спиць і гачка. Ну, не знаю, мені потрібно подумати, надихнутися, переспати з цією думкою, як то кажуть. Я вирішу. Оксанка, дуже тобі вдячна. Дійсно, пряжа шикарна, по ній видно. Вона йде неоднорідною, тому я не знаю, як воно буде виглядати в гачку. Знаєте, я в'яжу слабувато, не дуже я профі, бо я тільки вчуся. І я думаю, за рахунок того, що тут йде потовщення ниточки, ось дивіться, йде тоненька така полірована, ніби ниточка віскози. Далі, ось як підмотали, ніби бавовни, трішки потовщення йде, і обмотана ця бавовна ниточкою віскози. Далі знову тоненька віскоза поблискуючи, і йде потовщення. То я не знаю, як воно буде виглядати в гачку, а в спицях, в принципі, буде гарно. І я осилю, скажімо так. Таке в'язання спицями, бо гачком, мабуть, ні, не володію я часом. Або вже в мене така задумка, я хотіла купити льон і зробити просто обв'язку кайму з такої пряжі. В принципі, на обв'язку буде нормально і вб'ю двох зайців. Так я і зроблю. Я думаю, мені тут вистачить і на сукню чи ковтинку спицями, і на обв'язку скатертини. Це така в мене мрія-задумка. Можливо, ця скатертинка буде ще й вишита. Ну, щось такий в мене оце бзик є, скажімо так. Я точно не знаю, що я хочу, але якась скатертина буде. Дякую тобі, велика Оксанка, за подарунок. А ще не все. Ще отакий був красивезний пакет у трояндах. Дивіться, як все вдало. Такий гарний тут шнурочок. Такі гарні рожеві троянди поблискують блискітками. В такій корзині. Ой, ну краса. Краса нереальна. Дякую, Оксанка, тобі за такий подарунок. Ти приємно мене вразила вчергове. Дякую тобі велике за підтримку, за увагу і за натхнення, яке ти мені подарувала, бо якось не дуже нападає якась хандра, чи хочеться вже взяти відпустку, якось не хочеться нічого, ні в'язати хочеться, не хочеться знімати, монтувати. Ну, щось таке нападає, якась апатія, скажімо так, можливо, це зв'язано з природою, чи весною, чи хто знає з чим. Ну, якось так. І твій подарунок якось повертає мене до зйомок. Будемо, дівчатка, в'язати. Буду появлятись. Не знаю, як. Щоб її пообіцяти, а ви чекали і не вийти. Не знаю, як сказати. Ну, з такою регулярністю раз у тиждень відео буде. Буду старатися двічі. Ну, як буде моє натхнення, скажімо так. Бо буває і часу трішки є, а щось останнім часом не хочеться мені. Ну, нічого, я думаю, що це за роки ведення каналу, вже 3 роки, я, мабуть, трішки заморилася. Хотілося б, можливо, мені
такої більшої віддачі, більшої динаміки росту каналу. Можливо, це якось дається в знаки. Я думаю, чи я щось не так роблю, чи канал не цікавий, чи там ще щось. Знаєте, якесь таке. Я дуже самокритична людина. Я сама знаю, що мені робити, сама свої помилки бачу, аналізую, то якось думаю, можливо, причина в цьому. Ну, але є як є. Для мене це не основний вид заробітку, вже я повторювалася. Це є моє хобі, така моя віддушина. В принципі, те, що в'яжу, а в'яжу постійно, показую, ділюся з вами своїми процесами. То в такому темпі і будемо працювати. Дякую вам. Дякую за вашу підтримку. Ваші коментарі надихають, ну, скажімо так, крила дають, змушують вставати, іти знімати. Бо я, чесно кажучи, знімала в мене відривочків, мало було, думаю, ну, люди мовчать, мабуть, не цікаво, не хвилюється, де я. Зніму на наступному тижні, за 2 тижні. Коли так приємно, вчора в п'ятницю прилетіло 2 коментарі. Спасибо вам, дівчатка, ви питали, де я, що я, чи в мене все гаразд. Я збиралася вчора знімати, але пішли в гості, то не було. Сьогодні прийшла з роботи, в мене субота, 4 година майже, о 3:30 вечора. І поки в мене є час, тишина в квартирі, я зняла цей відрізочок. Зараз буду монтувати і загружати вам на канал. Все. На цьому дякую вам, міцно-міцно обіймаю, традиційно всіх цілую. До скорих та нових зустрічей, мої любі дівчатка і хлопчики, якщо є такі в мене на каналі. З вами була Валентина, до побачення!